За невчасну оплату комунальних послуг – штрафні санкції. Відповідний закон нещодавно прийняла Верховна Рада. Таку думку підтримує і очільниця «Луцьктепла» Валентина Малютіна. З її слів, це абсолютно потрібна норма, яка стимулюватиме споживачів до сплати. Окрім того, штрафні санкції до самих тепловиків за несвоєчасне виконання зобов'язань значно більші. Цей мізер запроваджений Верховною Радою, а це фактично 3% річних. Неспівмірні з цією відповідальністю, яку мають тепловики за несвоєчасні розрахунки. Ми думали, що надання субсидій при наявності договору на реструктуризацію боргу буде стимулювати до сплати або хоча б реструктуризації наявних боргів. Але виявилось, що серед 100 найбільших боржників тільки одна сім'я має субсидію. Штрафні санкції з'являться 1 січня 2019 року. Це означає, що за цей час держава має створити можливість споживачам отримувати більше коштів і розраховуватись за отримані послуги вчасно. Одним з відповідних способів законотворці називають модернізацію пільг.